Україна продовжує протистояти варварській Росії, яка вторглась на наші землі. Українці об'єднались та разом дають відсіч ворогові. Наш міцний фундамент – Збройні сили України та наш сильний тил – волонтери. Це гаранти нашої перемоги. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розповімо вам, з чим сьогодні запам'ятався день у нашому місті. Не день народження міста, а благодійний день Кременчука. Під гаслом «Не час святкувати, час ЗСУ допомагати» у Кременчуці відзначатимуть День міста. Під час проведення заходів містян заохочуватимуть донатити на користь українських військових. Що цікавого святково-благодійного відбуватиметься у Кременчуці кілька наступних днів, дізнаєтесь далі. Щороку наприкінці вересня кременчужани вітають своє місто з днем народження. Та війна рашистів проти України змінила плани. Цього року свято пройде в іншому форматі. У нас буде благодійний день Кременчука. Кілька днів триватимуть заходи, якими заохочуватимуть донатити на користь українських захисників. Кожний бажаючий зможе зробити благодійний внесок на потреби ЗСУ через QR-код на прямий офіційний рахунок ЗСУ у Національному банку України. Міський голова Віталій Малецький у своїй публікації у Фейсбук наголошує – на часі допомагати воїнам-захисникам. Вже завтра розпочинаються святково-благодійні заходи. Основне і найцікавіше відбудеться 24 і 25 вересня. Зокрема, у суботу з 7 до 14 години можна відвідати виставку голубів на бульварі Пушкіна. О 15 у художній галереї відкриється виставка, присвячена Наталії Юзефович. Долучитися до танцювального джему можна о 18 біля літньої сцени парку Придніпровського. У неділю о 10 на площі Перемоги стартує патріотичний пробіг. О 13 від краєзнавчого музею розпочинається пішохідна екскурсія. О 14 від річкового вокзалу в екскурсію вирушає тролейбус. З 15 на літній сцені парку Придніпровського виступатимуть творчі колективи міста. О 18 від Палацу культури «Крас» вирушає велопробіг. Доброго вечора, ми з України. 25 вересня по всьому місту пройде благодійний день Кременчука. Війна – не час святкувати, а час ЗСУ допомагати. На тебе очікують велика кількість благодійних заходів до Дня Кременчука. Концерти, екскурсії, майстер-класи, велопробіг, виставки та ще багато цікавинок. На кожному заході ти зможеш задонатити на ЗСУ і зробити свій внесок у нашу спільну перемогу. Шукай детальний план благодійного Дня Кременчука у соцмережах та на міських сайтах. А 26 вересня о 19:00 благодійний концерт гурту «Козак Сістем» на літній сцені парку Придніпровського. Допоможемо ЗСУ разом! Моє серце сталь, моя кров азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини. Цьогорічний День миру для українців є особливим. Ми усі бажаємо припинення вогню, перемоги нашої країни та її процвітання. Що для кременчужан є мир і як цей день відзначали протягом багатьох років, дізнайтесь далі. 21 вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день миру. Як багато сьогодні для українців означає це коротке слово. Адже про який мир можна казати, якщо в центрі Європи з 2014 року йде справжнісінька війна, а з лютого 2022 року російська орда розпочала широкомасштабний геноцид українського народу прямо на очах усієї світової спільноти. У Кременчуці день миру завжди відзначали по-особливому. Ще у далекому 2010 році в нашому місті з'явився гонг миру, який вже являється візитівкою Кременчука. Цей гонг – єдиний в Україні. Протягом багатьох років одне залишається незмінним – удар у славетний гонг миру. Гонги встановлюються в одному тільки місці кожної країни. Країни, яка підтримує принципи боротьби за мир, проти війни, проти ксенофобії, проти тероризму. Кременчук з цією своєю історією заслужив це право, бо під час Другої світової війни місто було практично зруйновано. І Всесвітній комітет миру цінував і цінує те, що наше місто побудувалося, воно стало затишним містом, містом праці і містом миру. Щороку у цей світлий урочистий день до нашого міста приїжджали делегації з різних країн світу. Школярі запускали у небо білосніжних голубів – птахів миру. Кременчужани та гості міста висаджували дерева.
Що мир означає для кременчужан і якою ціною він дається Україні зараз, ми вирішили запитати у містян. Мир, коли немає війни, і коли всі щасливі, всі об этом тільки мечтаю, думаю. Дуже тяжко, страшно ціною. Ціною виживання країни. Тут слов не для вираження того звірства, що творять росіяни. Для нас це життя наших воїнів, тому ми маємо цінувати те, що вони роблять, і пам'ятати кожен день за їх вклад. Це коли немає жертв, коли є впевнений в завтрашньому дні, коли діти радуються, коли дім стоїть, коли робота є, це мир, стабільність. Большою ціною, нашими людськими жертвами. Тому я думаю, що ми побідемо. Україна понад усе. Сьогодні ми всі повинні подякувати нашим воїнам, які роблять усе можливе і неможливе, віддають своє життя за те, аби в Україні панували мир та злагода. Як представник Міжнародного Всесвітнього Комітету миру, я хотів би подякувати всім нашим воїнам, які боронять Україну, всім громадянам нашого міста, які працюють на місто. Сьогодні в цей день ми повинні дуже серйозно подумати про те, що ми всі можемо хоча б трошки зробити для миру в Україні і для злагоди на нашій землі. Анна Литвин, Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини. Сім років тому молоді кременчужани виявили бажання стати до лав новоствореної правоохоронної служби – патрульної поліції. За цей час Кременчуцький батальйон патрульної поліції заробив довіру кременчужан. І вже наразі кременчуцькі патрульні у лавах українських захисників знищують рашистських окупантів. Сім років тому, 21 вересня 2015 року, стартував набір до лав нової поліції у Кременчуці. Десятки молодих хлопців та дівчат прийшли на роботу в нову правоохоронну службу – патрульну поліцію. Народний депутат України Юрій Шаповалов у публікації на своїй сторінці у Фейсбук відзначає, що службовці Кременчуцького батальйону патрульної поліції за сім років змужніли, набралися досвіду та заробили дорогоцінні бали поваги кременчужан. Адже основний критерій оцінки роботи патрульних – це довіра громадян та врятовані життя. Патрульні одні з перших приїжджають на всі критичні події, вони показують себе з найпозитивнішого боку. Є дуже велика довіра від громадян. З кожним роком кількість викликів зростає, а це значний критерій, що громадяни довіряють і хочуть, щоб патрульна поліція до них приїжджала. До речі, завдяки чітко відпрацьованому алгоритму, патрульні реально миттєво реагують на виклики. Якщо це виклик критичного характеру, то патрульні поліцейські можуть приїхати туди за 2-3 хвилини. Найближчий наряд скориговується на дану подію. Якщо це повсякденні виклики, дорожньо-транспортні пригоди, 7-8 хвилин приїзд патрульного поліцейського, але зараз ще накладає на себе певні обмеження повітряні тривоги. З початку повномасштабного вторгнення рашистів робота патрульної поліції переформатувалася. Батальйон комунікує зі службами військового правопорядку, забезпечує спокій на вулицях і блокпостах Кременчука. Більше того, кременчуцькі патрульні несуть службу на передовій, захищають Україну, знищують окупантів, відновлюють законність у звільнених ЗСУ населених пунктах. У нас є поліцейські, які виконують бойові завдання на півдні держави. Також, коли була потреба, ми рушали у Лисичанськ, Сєвєродонецьк, виконували там і евакуаційні функції, і гуманітарні функції під обстрілами на деокупованих територіях Харківщини. Як звільнилася Балаклея, Шевченково, поліцейські виконують там свої функції, в цілому забезпечують і правопорядок, і фільтраційні заходи. Юрій Шаповалов вітає кременчуцьких копів та переконаний, що патрульні залишаються відданими головному гаслу – служити і захищати. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини. В Україні зареєстровано вже два випадки захворювання на мавп'ячу віспу. Перші симптоми хвороби – лихоманка, головний біль, біль у м'язах, перевтома, збільшення лімфатичних вузлів, потім поява висипів на тілі. Детальніше про інфекцію та як запобігти її поширенню у наступному сюжеті.
Лихоманка, головний біль у м'язах, перевтома, збільшення лімфатичних вузлів, потім поява висипів на тілі. Перші симптоми мавпячої віспи. Це рідкісна інфекція, яка здебільшого спостерігається у диких тварин в Західній та Центральній Африці. У світі вона доволі швидко поширюється та нараховує близько 100 тисяч випадків захворювання. В Україні перший випадок відповідного захворювання був зареєстрований 15 вересня. 19 вересня – другий. Цей вірус характеризується високою заразністю, тому викликає у Всесвітній організації здравоохранення занепокоєння. І тому рекомендації Всесвітньої організації на весь період перебігу хвороби, яка може протікати до місяця, ізолювати хворого, консультувати, наглядати за ним. Вперше 7 травня такий діагноз зафіксували у Великій Британії. Потім мавпячу віспу почали виявляти у США, Канаді, Франції, Італії, Іспанії, Португалії, Швеції та Австралії. Якщо ви помітили симптоми хвороби, одразу звертайтеся до свого лікаря. Це можна повідомити сімейного лікаря, так? Якщо у хворого тяжкий перебіг, що може бути також для мавпячої віспи, тоді він госпіталізується в інфекційне відділення, стаціонарне лікування. Вірус може потрапити в організм через пошкодження шкіри, дихальні шляхи, слизову оболонку очей, носа або рота. Мавпяча віспа не настільки заразна, як коронавірусна хвороба, проте щоб вона не переросла у пандемію, варто уникати тісного контакту з інфікованими та ретельно мити руки. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. «21 вересня в Україні відзначають одне з найважливіших свят у році – Різдво Пресвятої Богородиці. У цей день вшановують день народження Марії, яка стала матір'ю Ісуса Христа. Детальніше про цей особливий день дивіться далі. 21 вересня у православ'ї відзначається одне з головних релігійних свят у році – Різдво Пресвятої Богородиці або Друга Пречиста. Різдвом в християнстві називають народження. У цей день віруючі відзначають народження на світ Діви Марії, захисниці всіх людей, яка стала земною матір'ю Ісуса Христа. Це є велике свято, оскільки саме в цей день ми згадуємо про те, що з-поміж багатьох десятків чи навіть сотень поколінь людей нарешті Господь обрав ту, котра завдяки своїй сердечній чистоті, завдяки своїй щирій душі, своєму смиренню, насамперед, була обрана Богом заради того, щоб стати матір'ю і провідницею в цей світ Сина Божого. І ось цей день ми згадуємо як день, коли вона сама народилась на цей світ у батьків Іоакіма і Анни. Як і в будь-яке християнське свято, цього дня віруючі відвідують церковну службу. У церкві ставлять свічки і вимовляють молитви Богородиці. Це є форма нашої подяки і пошани Діви Марії. Це одне з найбільших богородичних так званих свят. Основною постаттю сьогоднішнього дня є Діва Марія. Для християн її постать є безпрецедентно значущою порівняно з представниками іншими роду людського, навіть святими людьми. Тому дійсно ігнорувати такі свята, Різдво Божої Матері, Благовіщення, Успіння Діви Марії, для православного християнина, практикуючого, дійсно віруючого, це немислимо. Нехай на благо та добро будуть усі ваші справи. Нехай на Різдво Пресвятої Богородиці вас оточує світло, яке вкаже вірний шлях на вирішення будь-яких завдань. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Це вся інформація на сьогодні. Українці продовжують спротив. Ніхто не збирається опускати руки. Ми нікого не пробачимо і нічого не забудемо. За нами правда. Слава Україні!